Директор школи пояснює, після завершення добудови школи навчальний заклад зможе прийняти більше учнів, бо зараз це трохи проблематично. Тому що у нас є класи, які мають по 27-26 дітей. І якщо у нас піде наплив у дітей з інших сусідніх сіл, ми можемо ще відкрити одну паралель і забезпечити працівників з інших шкіл роботою. Кошти на будівництво нового корпусу виділено із субвенції Державного фонду регіонального розвитку. Для того, щоб завершити роботи, потрібно ще близько 10 мільйонів гривень. Проте нові приміщення вирішать чимало проблем. Час показує, що тут просто діти навіть і не мають де вчитися, бачимо ті класи, які сьогодні є. Діти вчаться в садочку, звідси десь 1,5 кілометра, причому по центральній дорозі, по тому, що їздять машини, ну, практично без їдальні, пристосоване приміщення, без актового залу. Тобто ця добудова сьогодні вирішує надзвичайно багато питань. Зараз в Городенківському районі у пріоритеті розвиток освіти та медицини. Відповідно, будуються об'єкти, які в подальшому дадуть поштовх до розвитку регіону саме у цих напрямках. В районі є, скажімо так, єдина думка щодо плану розвитку району. Тобто ми бачимо, в одних населених пунктах у нас є амбулаторії, в інших акцент робиться на школу. І я переконаний, що ми на 2019 рік будемо мати завершені всі об'єкти, ті, які ми планували. Щоб завершити будівництво нового корпусу школи до 1 вересня, з Державного фонду регіонального розвитку буде виділено 9 мільйонів гривень і 1 мільйон з місцевого бюджету. Андрій Соломка, Едуард Сагітов, телерадіокомпанія «РАІ».